Шановна Ірина Володимирівна, шановні колеги, комітет пропонує першочергово розглянути на цьому сесійному тижні постанову Верховної Ради 8359 про створення Міністерства промисловості та інновацій. Включений в порядок денний, комітет одноголосно погодив цю пропозицію. Давайте, згідно кращого світового досвіду, створимо орган, який буде захищати інтереси промисловості і буде адвокатом промисловості в українському уряді, а не буде займатися співпрацею з МВФ, чим, на жаль, займаються більшість органів центральної влади. Крім того, низка надважливих промислових законопроєктів. Минулого тижня головний комітет прийняв рішення підтримувати в другому читанні та в цілому пакет законів про індустріальні парки. Я хочу принагідно подякувати Ніні Петрівні Южаніній, її фаховій команді за дуже ретельне опрацювання цих законопроєктів. Це економічне серце децентралізації. Це магніт для інвестицій в реальний сектор економіки. Це генератор нових робочих місць, експортної виручки і наповнення місцевих бюджетів. Ці законопроекти включені прем'єр-міністром до топ-35 пріоритетних. Пропоную в четвер невідкладно розглянути їх в парламенті. Крім того, нашим комітетом підготовлений до розгляду законопроект 6671 про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Він знімає один з найбільших інвестиційних бар'єрів на вхід в українську промисловість і українську економіку. Давайте приймемо в цілому цей надзвичайно важливий промисловий закон, який є частиною промислового пакету реформ, ініційованої командою Радикальної партії. Авторами цього законопроекту є депутати з усіх фракцій і груп парламенту без виключення. Давайте його приймемо на цьому тижні. Крім того, закликаю якомога швидше прийняти закон «Купуй українське, плати українцям» для того, щоб надати перевагу українській продукції при публічних закупівлях. Так як це зробили Сполучені Штати Америки ще з 1933 року, як робить Європа сьогодні, треба захистити національного виробника, прибрати всі перешкоди на їх шляху і створити для них економічні переваги. Так наповнимо бюджет, так вирівняємо торгівельний баланс, який сьогодні, на жаль, мінус 9 мільярдів доларів США, і повернемо борги Міжнародного валютного фонду. Це буде перспектива, добробут і реальна незалежність України та українців.